Колишній боєць батальйону «Дніпро-1» Андрій Добровольський – безпосередній учасник боїв за Іловайськ. Серпень 2014 року згадує з болем. «Страшні спогади навряд колись забудуться», – зізнається Андрій. Воїн небагатослівний. Кожне слово про Іловайськ дається з болем. Однак розповідає, як 18 серпня 2014 року українські військові почали штурм міста. Про регулярну армію Російської Федерації та перших полонених росіян. Окрема тема нашої розмови – вихід українських вояк із кривавого зеленого коридору. Важкий був вихід, багато втрат. Кров змішалася з пилюкою. Сам бачив тих бурятів, коли проїжджали мимо. Тоді я вже точно поняв, що то Росія-буряти. Наш регіон один із перших почав приймати та ховати загиблих на Донбасі. Під час виходу українських військових з Іловайську, за офіційними даними, загинуло 366 осіб. Заступниця директора департаменту соціальної політики Дніпровської міськради Юлія Дмитрова згадує 2014 рік та перші поховання після Іловайську. Дніпропетровщина тоді втратила 22 воїна. Це був вересень, 11 вересня 2014 року. Було дуже холодно, був проливний дощ, і ми прощалися з 11 бійцями. Зараз вже це площа Героїв Майдану і потім вже на Краснопільському кладовищі. Там були і Збройні Сили України, і структура МВД приймала участь, і добровольці. Зараз ми співпрацюємо з облдержадміністрацією та зі слідчими, щоб поновити всі справи, пошукати, де які документи знаходяться, тому що це був 14-й рік, коли з всіх областей звозили до нас тіла. І в нас найбільша зараз участок роботи, ніж у всіх інших. На Краснопільському кладовищі досі залишаються 106 могил із неопізнаними тілами загиблих. Ті, хто пережив війну, хто бачив її на власні очі, по-різному ставляться до спогадів. Є ті, хто замикається в собі, хто тікає від війни. А є такі, що через творчість показують свій біль. Волонтерка Катерина Леонова 29 серпня 2014-го написала вірш. Через 5 років із однодумцями створили відеокліп, присвячений жінкам, які чекали своїх чоловіків у серпні 14-го з Іловайську. І чекали, коли тишу розріже дзвінок. Але жодна з нас не знала, що від крику вона за крок. І так сталося, що в цю страшну ніч всі дружини, сестри, матері, дуже багато людей зібралося саме тут, на ганку біля держобладміністрації. І вони чекали на ту звістку, яка врешті спіткала не кожну, але дуже багатьох з цих дівчат. Десь в 16-му році я вирішила, що в цьому маленькому кліпі, який ми нещодавно зняли, там будуть три дівчини, у кожної з яких доля пов'язана з втратою друзів. Режисер та оператор кліпу Андрій Батоський говорить, що найважче було дивитися, як дівчата плачуть, згадуючи своїх загиблих. Ми могли, в принципі, і запросити, знаєте, там якихось супер-пупер гарних моделей, які своєю красою заробляють на життя. Але от погляд в очах, ота біль, вони б ніколи цього не передали. Тільки люди, які насправді це пережили, могли це знову показати на камеру. Ну, це було дуже боляче і для мене, як для оператора, і для дівчат. Це взагалі було, ну, був такий, знаєте, ми знімали ці сльози десь годину. Це було важко. 5 років болю. Осиротілі родини та ненароджені діти України. Безліч запитань без відповідей. Та непокарані генерали. Хитрий і підступний ворог, який здатен на підлість. Єдине, що зрозуміло, від Іловайського кривавого коридору почався новий відлік цієї гібридної війни. Тоді ми побачили ворога в обличчі. Та нарешті зрозуміли, хто ми є і за що воюємо. Ми повірили в силу слова, що тамує найтяжчий біль. Ми повірили в одкровення, що зродитися можна знов. Бо в судинах історії наших тече героїв пролита кров. Пам'ятаємо героїв, які поклали життя за незалежність України. Наталія Гейман, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».